Вітаємо, продовжуємо ранкову каву. До нас сьогодні на гостєві майданчики, як завжди, завітали гості, яким ми раді. І сьогодні до нас завітали Вікторія Толошкевич, громадська активістка, співзасновниця бізнес-школи Wake Up, а також Наталія Сорочан, кондитер. Вітаємо вас. Доброго ранку, дівчата. Бачимо, ви до нас прийшли із солодощами. Знали про те, що у нас сьогодні такий цікавий день. Будемо куштувати. Що ж, знаємо, Вікторія, що ви нещодавно повернулися із поїздки з Лісабону. Ви там провели 2 місяці. Як взагалі, що там вивчали, бо знаємо, працювали там багато. Що вивчали, чим займалися, розкажіть. Взагалі, ця поїздка планувалася ще влітку, тому що я згадала, яка була важка і сніжна попередня зима, і вирішила, що я не хочу знову в цій. Хоча ви бачите, яка зима, бачите, вийшло так. Я вивчала соціальне підприємництво. Португалія, взагалі Європейський Союз в цьому плані, трішки або суттєво, хто як каже, випереджує Україну, і мені було цікаво подивитися, що там з цим відбувається, і, зокрема, як працюють коворкінги, тобто спільні простори, в яких люди там знімають стіл або тобі собі куточок і працюють не в окремому кожен в офісі, да, а в такому спільному просторі. Там це дуже швидко розвивається, в Лісабоні навіть є сайти, які дають можливість там вибрати один із сотень коворкінгів. Я відвідала десь біля 10 різних, написала курсову роботу для свого заочного навчання і написала кілька статей, в тому числі в Україні Центр була велика стаття, для того, щоб ті, хто є у нас в Кропивницькому, може і в Україні, могли надихнутися, може встановити якісь контакти і зробити щось таке або навіть краще. Зрозуміло. Що ви для себе цікавого відкрили, крім роботи, скажімо так? Чому, можливо, навчилися? По-перше, я дуже багато спілкувалася з місцевою українською діаспорою. Взагалі, мені було цікаво подивитися, дізнатися, чому люди виїжджають на постійне проживання і на постійну роботу за кордон. Чому в переважній більшості? Чому виїжджають? Те, що стосується Лісабону, мені здається, головний лайфхак – там класний клімат. Там тепло, там на вулицях ростуть дерева, от як у вас на картині, з апельсинами, лимонами, там літають папушки, там дуже тепла зима. Бачимо фото зараз на телеекрані. Тобто це грудень, будь ласка, грудень-січень, там ростуть кактуси в парках. І дуже приємний клімат. Це раз. По-друге, країна не дуже дорога. З одного боку, звичайно, там у наших заробітчан та у місцевих не такі високі зарплати, як навіть у сусідній Іспанії, але з іншого боку, досить дешево жити, їсти, орендувати житло і так далі. Третє, я думаю, що просто була така ще й тенденція там на початку 2000-х, коли українці виїздили в Португалію масово. Зараз українська діаспора говорить про те, що, незважаючи на такі приємні локації, і незважаючи на те, що Португалія дуже сильно розвивається, приток українських заробітчан саме в цю країну нижчий, оскільки через безвіз відкрились інші можливості. Бо тоді люди багато їхали, тому що Португалія дуже приязно ставиться, власне, до іммігрантів, у них дуже лояльна політика, там не складно влаштуватись на роботу, легалізуватись і так далі. Тому українців туди їхали тоді багато, але коли почався безвіз, наші заробітчани, іноді кажуть, що це погане слово, хоча я вважаю, що це добре, коли людина шукає можливість заробити десь, якщо не знаходить її тут. Вони почали їхати в інші країни Євросоюзу і в Португалію зараз їдуть менше. Добре, а от ви пробули там 2 місяці. А от з того, що ви побачили, от найбільше що вразило? От можна якийсь такий подію виокремити, або якийсь факт про людей, які живуть там? От що найбільше вразило? Це те, що відбувається зазвичай в перші дні, мені так здається завжди, да? І в перші дні, що я побачила, і це пов'язано з темою програми і з тим, що зараз стоїть на столі, це те, що в Лісабоні дуже-дуже-дуже багато малесеньких кав'ярень на 3-4 столика, які відкриваються дуже рано, де продаються солодощі, де продається кава. І там сидять, особливо ранками, коли я гуляла, люди поважного віку, 60+. Це мене дуже вразило, тому що, незважаючи на те, що громадський транспорт там чудовий, люди старшого віку, не так, як наші бідні бабусі і дідусі, товпляються на зупинках, їм треба кудись їхати, не знаю, в поліклініки, ще кудись. Вони сидять спокійно в цих кав'ярнях, вони п'ють каву, поруч собачка, вони читають газети. Я в перші дні, в мене було таке враження, що в Португалії дуже-дуже багато людей старшого віку, тому що в кав'ярнях я бачила тільки їх. Це було таке перше враження. Друге, це те, що я казав, вже папушки, кактуси, лімони, ти ходиш, ніби десь в районі. Ми бачимо перед собою смаколики. Що це за смаколики? Розкажіть, у вас така доволі цікава історія, пов'язана саме з пані Наталією. Так, знайомство. Можете розказати? Хочемо від вас, пані Наталія, почути, можливо, що за смаколики стоять, а потім про історію знайомства.
знайомства. Вика выложила пост на Facebook. Я так поняла, что в первые дни, когда она приехала в Португалию, выложила пост. Ее удивило это пирожное, что кто в Кропивницком приготовит это пирожное, то будет какая-то хорошая ситуация. Дружба, дружба. Да. И вот я даже не знала, что Вика приезжает, я их сделала. И вдруг вижу, что она выложила пост в Инстаграме, что ура, я уже дома. Я ей написала в Инстаграм, что... Швыдка. Да, Вика, вы не могли бы... Скинула ей фото. Говорю, Вика, посмотрите, похоже или нет? Она пишет, что очень похоже. Но я написала, что, ну, может, вы попробуете. Говорит, чудово будет. Мы застрелись в кех-баре. И с виду Вика, когда попробовала, сказала, что очень похоже. То есть, ну, ну я-то в Португалі не можна була. Можна подивитися ближче, будь ласка? Боже, це, мабуть, не тільки красиві. Я не хочу дивитися, як їсти. Я також. Можна ми так нагло? О, Боже. Нагло спробуємо. Просто... Можна додати ще просто те, що у нас в Кропивницькому дуже багато кав'ярень. У нас чудовий клуб рестораторів. У нас багато всіляких круасанів, еклерів, панакорд. Це все, звісно, добре, але принесли ви нам це, тому... Тому що його немає просто в Кропивницькому. Це дуже дивно, тому що я впевнена, що є люди, їх багато, які бували в Португалії, які пробували там паштель де ната. Але чогось їх тут не роблять. Це їхнє національне. Да. Правильно? Да. Що це означає паштель? Діло в тому, що їх придумали монахи, і секрет дуже великий цього рецепту. Його точно ніхто не може розгадати. Це просто, ну, як копія, вже викладається там копія. І взагалі ці слоєні корзиночки з цим заварним тестом, вони входять в світовий рейтинг. На 15-му місці стоїть цей десерт. Один із вкуснейших десертів світу. Я коли це прочитала, я була взагалі поражена, тому що я не знала взагалі такому десерту. Если бы не Вика, я бы даже, ну, не подозревала, что он вообще существует. Ну, бачите, нутелла нутеллою, про яку сьогодні говоримо, а це дійсно смачно має бути. Оно очень действительно вкусно. Я была сама, ну, мне трудно удивить каким-то десертом, но это очень вкусно. Де ви вперше спробували цей десерт і як ви вирішили його повторити? Ну, ніде я не спробувала його. Ви його просто десь побачили в мережі, так? Ну, це ж Віка сказала, хто приготовить десерт. А, тобто до цього ви його не готували? Я ж говорю, я тільки узнала о Вікі, що є взагалі такий десерт. Вона виложила пост в Інстаграм на моїй страниці і написала, чи зможе приготовити такий десерт десерт-паті. Я так само подумала, можливо, до цього ви вже готували якісь схожі страви. Тобто це для вас виклик такий? Так, виклик. І Віка була тоді в Португалії. Я спочатку думаю, що це таке. Мені показалось, що вона взагалі сидить на нашій там мостовій, ну, возле кех-бара, і показує мені цей десерт. Це було вже пізно вечором. Я думаю, что это ничего себе. Потом я быстро набрала португальский десерт, и мне вышла вот эта вот картинка. І я швидко почала шукати, що це таке. Супер! Вікторія, а от хотілося дізнатися, ви взагалі, крім того, що були саме в Лісабоні, виїжджали за межі міста, можливо, бачили щось за межами міста? Так, звичайно. Тобто, чи дуже відрізняється життя в місті і вперед місті, можливо, чи за межами? Взагалі, якщо говорити про Лісабон, він вражає ще й тим, що він дуже невеликий. Там всього 400 тисяч населення, як для столиці, мені здається, це дуже мало. І коли я їздила, наприклад, я їздила в Кашкай, це таке приморське містечко. Я їздила в Сінтру, це трошки в іншому напрямку, там багато замків, такі туристичні місця, то вони не дуже відрізняються, хіба що розміром. Тому що одна із речей, яка відразу впадає в око в Португалії, крім смачних десертів, це те, що у них будинки вкриті кахлями глазурованими. Тобто, якщо у нас будинки там фарбують, або, ну, в крайньому випадку, пам'ятаєте, в радянські часи мозаїка була, то у них всі будинки цим вкриті, і це дуже гарно. Кожен не схожий один на один. І, в принципі, це і в столиці, і в маленьких містах також. Проявляється індивідуальність. Ой, дуже гарно. Ми, до речі, спілкувалися з майстриною в одному з магазинів, зайшли, вона розмальована, вона каже, що в Україні знають про Україну, наших там дуже багато про Україну знають. Вона каже, да, в Україні це неможливо, тому що у вас інший клімат, і плитка, ося саме, яка у них дешева і дуже гарна, у нас не буде приставати до будинків. От, тому це така ситуація, мені дуже шкода. Ще таке запитання. Знаємо про те, що ви взагалі людина така творча. Швидко знаходите спільну мову з різними людьми і швидко придумуєте нові проєкти. Швидками на підйом. На підйом швидко. Розкажіть, знаємо, що у вас є якась нова ідея. Будь ласка, розкажіть про новий проєкт більш детально. Ну, він виник, в принципі, в тому числі, коли я спілкувалася з Наталою, яка сказала, ой, я ніколи не була в Лісабоні, зробила португальський десерт. Я думаю, боже, стільки людей, не зважаючи на
те, що є безвіз, що зараз подорожувати, в принципі, не складно, не бували навіть в найближчих країнах Європи. І ми поговорили з Жанною, з Січкар, з нашої бізнес-школи WakeUp, і подумали, що ми можемо зробити те, що ми робимо тут, навчання, да? Ми можемо його зробити в подорожах. Ми придумали проєкт, який буде називатися «Експедиція». Ми будемо їхати на 2-3 дні, ну 4 максимум, набирати невелику групу і проводити ті тренінги навчальні з медіаграмотності, з соціальних мереж, з фото, з відео не тут, а на виїзді. Тому що людей зупиняє навіть, типу, це ж легко, купи квиток. Народ такий, а, купи квиток на літак, все, я нікуди не поїду. Або там, що мене будуть питати в аеропорту, або дуже часто там, я не знаю англійської мови, як я там буду спілкуватися. Не треба спілкуватися з місцевими, вони вас бояться, або не бояться. Тобто, ми хочемо трошки спростити цей перший контакт із закордоном, раз, і по-друге, зробити, щоб це було корисно. Звісно, екскурсії, там шопінг – це прекрасно, але коли людина їде в подорож і ще щось вивчає протягом всього, мені здається, це буде де класно. Де можна записатися? Де можна записатися? Бронювати місце. Це прекрасно. Я думаю, що ви б зробили такі чудові відеовключення з Будапешту. У травні їдемо в Будапешт, you are welcome. Ми беремо всього 4 людини. Тому, і, в принципі, і дві вже є. І дві вже є, прекрасно. Я супер, думаю, що чудово. Класно. Ну що ж, будемо, напевно, куштувати, але це вже на перерві, так, будемо куштувати. Бо ви казали, що вони трішки такі крихкі, так? Є такі. Ну, добре, шановні, ми для вас знімемо сторіс на Інстаграм, на Фейсбук, покажемо, наскільки вони крихкі, що там всередині, ви все будете бачити. Все і будете бачити, знати. І будете бачити наші щасливі обличчя. Так, ну а зараз хочеться нагадати, що до нас сьогодні завітала Вікторія Талашкевич, громадська активістка, співзасновниця бізнес-школи WakeUp, а також Наталія Сорочан, кондитер. Дякуємо вам за розмову. Дякую. Бажаємо гарного дня.